Місцеві депутати розпоряджаються нашими з вами податками. Це місцевий бюджет. І з місцевого бюджету, якщо ви їх не будете контролювати, вони будуть витрачати гроші на те, що вигідно їм, а не на те, що вигідно нам. В Ірпені на ліхтарі реально витратили кільканадцять мільйонів гривень. І якщо подивитись закупівлі Прозоро, то це немалі кошти. І виникає питання, як в країні, в якій триває війна, можна робити вулицю червоних ліхтарів, коли ви на ремонт даху школи, який 13 років протікає і де навчається тисяча учнів, витрачаєте сміхотворних 20 тисяч гривень. Доступ до правди – це дуже зручна онлайн-платформа для надсилання інформаційних запитів. Якщо говорити про органи місцевого самоврядування, то доступ до правди дає можливість надсилати буквально в три кліки інформаційний запит до обласної ради, районної, наприклад, чи міської. І дізнаватися, наприклад, як ваш депутат відвідував сесії, за які рішення він голосував, які рішення ініціював. Реалізовані безконечними перевірками. Хоча закону, тут як-то дівчатки неправильно розповіли, на рухомому моменту. Просто здав пакет документів, це є протоколи комісії і по майну, і по майну. На комісії у депутатській етиці розглядали. Відповідальність буде нести чи посадовці Святошинської ради. Ширина дороги 3 метри. І ось так головна дорога, яка мала би йти праворуч і далі з'єднувати села, завернула сюди і закінчилася отам в тупочку посадці. Далі ґрунтовка і залізнична коля. Ух ти! Що? Що ти тут шариш? Що ти тут водиш? А ну знімайте. Що водиш? Знімайте, будь ласка. Що водиш? Що голови нема, а ви хто такі? Я тут народився і 54 роки живу. Щоб всяка наволочка їжджала, тут і мені розказувала. Було телебачення, 1+1 був, Україна була, ICTV було. Скільки можна? Хто ви тут такі взагалі? Тебе возомнили великими, за камеру хватились, думають красавці. Кожен виборець має знати, якщо його депутат не ходить на засідання ради, якщо він не виконує своїх обов'язків, не звітує перед виборцями, не зустрічається з ними, то для цього не обов'язково чекати кілька років, поки відбудуться чергові місцеві вибори. Депутата, який не працює, можна відкликати. Перший крок – це організувати збори виборців і озвучити на цих зборах ініціативу. Збори виборців приймають рішення, чи вони підтримують це, чи не підтримують. Якщо така ініціатива буде підтримана більшістю учасників таких зборів, тоді утворюється ініціативна група на найактивніших громадян округу, які збирають підписи за відкликання депутата. Наступний третій крок після того, як підписи було зібрано, передається інформація до територіальної виборчої комісії. І цей третій крок, він фактично є фінальним, якщо ми говоримо про селищну чи сільську раду. Рішення про відкликання приймає ТВК. Якщо ж це є міська рада, районна в місті, чи районна чи обласна, то у нас з'являється крок номер 4. Рішення кінцеве приймає партія, яка кандидувала цього депутата до відповідної ради.